історія України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки Київська Русь, козаки. Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий, Хорище, і Либідь, і Зими, Михайло Грушевський, перелік безмежний. Це наша історія незалежної. Доброго дня, мене звуть Антон Дробович, я голова Українського інституту національної пам'яті. Сьогодні в Всеукраїнській школі онлайн спецвипуск уроку з історії, присвячений Другій світовій війні. Фактично назва «Друга світова війна. Український вимір». Ми говоритимемо про найважливіші нюанси, аспекти Другої світової війни, говоритимемо про основні поняття, категорії, деякі важливі дати згадаємо, а також про те, як українці пам'ятають Другу світову війну і про українську національну пам'ять про Другу світову війну. Власне, цьому присвячений урок. Ну що ж, з вашого дозволу будемо починати. Власне, Друга світова війна це одна з найбільш важливих і найбільш знакових подій в ХХ столітті, яка визначила те, яким став світ, який ми знаємо сьогодні. Тому що і міжнародна система безпеки, і фактично кордони більшості країн світу сформувалися, і міжнародне право великою мірою теж залежне від того, як закінчилась Друга світова війна і які страшні речі відбулися під час цієї війни. Власне, про це ми коротко сьогодні поговоримо. У вас перед очима світлина з Першої світової війни, насправді, про Другу світову війну не можна почати говорити, не згадавши про передумови, причини і про невивчені уроки. Власне, йдеться про те, що до того була вперше в ХХ столітті велика війна страшенна. Це Перша світова війна, в якій майже 40 країн взяли участь, величезна кількість учасників, 1,5 мільярда людей було так чи інакше залучені до цієї війни. І просто неймовірна кількість жертв. Власне, термін «світова війна» і виникає тому, що дуже багато країн в світі були залучені, і не можна її було ігнорувати. Власне, Перша світова війна і її невивчені уроки. Які це уроки? Про це ми поговоримо. Перш за все, у нас ось тут є представлений наш таймлайн. На ньому зображений фактично 20-те століття з трішки запасом з нахльостом 20 років 21-го століття. Якщо умовно говорити, то Перша світова війна, ось вона у нас де. Це період з 1914-го по 1918 рік. Цей період відбувається страшне лихо. Народи воюють між собою, вся Європа в вогні, вперше використовуються танки в війні, використовується хімічна зброя, знаменитий газ іпріт, яким труїли людей в військових цілях. І це складна, дуже емоційно важка і в економічному плані надзвичайно важка для людства війна. І ось ця війна тривала з 14 до 18 року, і наслідком цієї війни стало, якщо так не заглиблюватись в великі деталі, що в світі нарешті встановлюється мир. Нагадаю, що власне Перша світова війна – це війна, яка відбулася між групами країн, які протистояли. Одна група країн носила назву Антанта, і інша група країн – Тройський Союз, який згодом переріс у став Четверним Союзом. Набір країн в цих союзах змінювався, доповнювався, там відпадали в силу війн. Але не всі країни пережили Першу світову війну в цілості, як починали. Наприклад, деякі імперії, такі як Російська імперія чи Австро-Угорська імперія, вони розпалися по результату цієї війни. І, в принципі, коли в 1918-му закінчується Перша світова війна, світ починає
лихоманити в якому сенсі. Тобто починають утворюватись, проводитись різні конференції, форуми, тому що людство було нажахане Першою світовою війною, її розмахом і жорстокістю, і намагається людство знайти якісь способи не допустити ніколи подібних речей. Власне, чи вдалося це зробити, чи не вдалося, ми будемо говорити трошки згодом, але одразу можна сказати, що це був безпрецедентний виклик, тому що війна, яка охопила практично весь світ, вона спонукала до створення нових світових правил гри. І, власне, Перша світова війна цим і закінчується, що починаються створюватися договори і союзи, і правила гри для всіх країн світу. Наскільки це було успішно, поговоримо далі. Так от, закінчиться Перша світова війна, але велика кількість країн, які брали участь в Першій світовій війні, вони не були задоволені тим, як вона закінчилась. Для багатьох країн, таких як Німеччина, Італія, Японія, так, в різних частинах світу існувала проблема з тим, що вони не могли мати такі війська, як вони хотіли мати, що вони мали якісь політичні, геополітичні амбіції, які були незадоволені, і надзвичайно там сильні втрати, які вони понесли в Першій світовій війні, фактично нічим не були компенсовані. Коли розвалюється Російська імперія, на її місці виникає, наприклад, Радянський Союз, тоталітарна держава. От, в Європі більшість імперій, які були брали участь в Першій світовій війні, вони або змінюються, або теж зникають. Відповідно, змінюється взагалі вигляд світу, дуже сильно міняється. І в цих умовах незадоволені країни, от, наприклад, такі як Німеччина, вони живуть дуже бідно. І населення таких країн почуває себе принижено, незадоволено. І на тлі таких от суспільних настроїв, наприклад, у Німеччині, в 33-му році до влади приходять націонал-соціалісти. От Гітлер, Адольф Гітлер – це один з очільників цієї партії в Німеччині. І ось вони приходять до влади на якій хвилі. Вони обіцяють повернути Німеччині велич, вони обіцяють робочі місця, вони обіцяють взагалі покращення економічної ситуації. Тобто, фактично, вони обіцяють все. І гасла їх були такі дуже багатообіцяючі. А трошки раніше, в Радянському Союзі, в 1929 році, до влади остаточно приходить Сталін, в якому розумінні остаточно, він утверджується як, власне, головний керманич Радянського Союзу. Значить, і між цими двома країнами, Третім Райхом і Радянським Союзом, починаються дуже нацистською Німеччиною, мається на увазі, радянським, Сталінським Радянським Союзом, починаються дуже специфічні відносини, да, про які ми теж окремо поговоримо трохи далі. Повернемось до Німеччини. І так, незадоволена результатами Першої світової війни Німеччина. І також багато інших країн, але зараз основний фокус на Німеччині. На тлі цього незадоволення і соціальних негараздів до влади приходять націонал-соціалісти і Адольф Гітлер. Що робить Гітлер? Він починає накачувати цей реваншизм, тобто бажання взяти реванш, бажання помститися всім, і він максимально мобілізує населення, він переконує населення в тому, що вони мають право, що вони були незаконно позбавлені своїх привілеїв, можливості мати нормальне військо і так далі, і так далі. І Адольф Гітлер починає вибудовувати систему політичну, яка теж фактично є тоталітарною системою, де держава втручається в усі справи. Держава розказує, кому як жити, в що вірити, кого любити і так далі, і так далі. Ну, десь щось таке, що відбувалося в цей же час і раніше в Радянському Союзі. І приводом виправдовувалося це все тим, що нацисти побудують хороше суспільство і отримують всю славу, привілеї і, можливо, навіть всесвітній контроль. От. Так, Гітлер на цих гаслах він не тільки будує якісь соціальні речі, він починає поступово відтворювати військовий потенціал Німеччини, промисловий потенціал, і починає створювати армію, розширювати, і навіть виходити за ті межі, які дозволені були попередніми мирними договорами Німеччини. І фактично він створює збройні сили,
які достатньо для того, щоб вчиняти збройну агресію проти інших країн. І, власне, Адольф Гітлер і починає вчиняти збройну агресію. Він анексує Австрію, він вторгається в сусідні країни, і Європа розгублена, нічого не може йому протиставити. В якому розумінні не може? Більшість європейських політиків, наприклад, найбільші держави, там Франція, Британія, вони не хочуть втручатися в війну, вони не хочуть починати нову війну. Ще свіжі для них були спогади про Першу світову війну, і вони думають, ну там якісь інші народи хай воюють. І можна в деталі даватися, які там ще були мотиви і причини, але оце намагання умиротворити Гітлера закінчилось тим, що була в 1938 році, підписується, укладається така Мюнхенська угода, за якою керівники Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії домовляються про те, що Чехословаччина ділиться між країнами-сусідами. І фактично це було зроблено для того, щоб умиротворити Гітлера. Вони думали, що дамо їм і це, і вони заспокоються. І ось, власне, світлина, яка представлена у вас перед очима, це якраз фотографія з підписання Мюнхенської угоди. Це 30 вересня 1938 року, на якій представлені оці лідери цих країн. Значить, йдемо далі. Чи спрацював цей план по умиротворенню агресора? Перед нами мапа сучасної Європи. І ось ми можемо подивитися, де була Чехословаччина, про яку йдеться. Це сучасна Чехія, сучасна Словаччина і Закарпаття. Значить, важливо додати, що Закарпаття навіть після Мюнхенської угоди отримало, по-перше, автономію, а у березні 1939 року проголосило незалежність. Але ця незалежність була нетривалою, тому що буквально одразу ж угорські війська увійшли на територію цього краю, і на цьому історія закінчується. Що далі стається? Не тільки Європа в цей момент проявила слабкість щодо Чехословаччини. Тобто, фактично, нацисти переділили європейські країни. Фактично, змусили визнати нові свої кордони. Фактично, змусили світ рахуватися з ними як з військовою силою і порушили всі ті правила і домовленості, які були досягнуті після Першої світової війни. Європа опиняється слабка. Вона намагається умиротворювати агресора, але нічого з цього не виходить. Що робить далі агресор? Нацистська Німеччина вступає в змову. Вони до того мали зносини і навіть, як зараз би можна було перефразувати, ефективне партнерство. Але в 1939 році, власне, в серпні місяці, ми бачимо якраз світлини на екрані, в серпні місяці укладається угода, знаменитий пакт Молотова-Ріббентропа. Тобто це договір, який про ненапад, фактично, між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом. Але, окрім публічної частини, яка всім була відома, були ще непублічні таємні протоколи, за якими Радянський Союз і нацистська Німеччина домовлялися, як вони між собою ділять Європу. Фактично, вони розмежовували сфери впливу і зони агресії, які ось-ось відчують напади цих двох країн. На цих фотографіях, які тут представлені, ви бачите Йосип Сталін і німецький міністр закордонних справ Йоахім Риббентроп. І на іншій світлині ви бачите Адольф Гітлер і народний комісар закордонних справ Радянського Союзу Молотов. Власне, пізніше є і фотографії, нам пощастило, історія зберегла і самі фотографії цього акту, і підписання, тому це досить відома історія. На цьому роблю акцент, тому що фактично цей договір між двома тоталітарними режимами, він був сходинкою, наступним етапом до початку нової всесвітньої війни, світової війни, яка пізніше от-от настане. І коли ж стало це от-от? Друга світова війна починається 1 вересня 1939 року. Німці перетинають кордон Польщі і, власне, нападають на Польщу, використовуючи всі можливі засоби – авіацію, військовий морський флот і піхоту. От, власне, на світлині видно, як німецькі солдати ламають шлагбаум прикордонного пункту, оскільки Польща межує з Німеччиною. Значить, з цього, власне, і починається Друга світова війна. Але
Слід зазначити, що якщо 1 вересня нацисти вступають в Польщу, то вже через 17 днів в цю війну на боці нацистської Німеччини у війну вступає Радянський Союз. В якому розумінні на боці нацистської Німеччини? Радянський Союз б'є в тил Польщі. Фактично військові частини Радянського Союзу перетинають польський кордон і починають захоплювати міста і роззброювати польське військове формування. Деякі чинять спротив, деякі не чинять спротив, але загалом польське військове командування змушено віддавати наказ, що не чинити спротив, тому що це безглуздо, бо це будуть великі втрати і неможливо протистояти двом тоталітарним режимам, таким потужним країнам, які напали одночасно. Значить, і оцей момент дуже важливий, тому що про нього дуже часто воліють забути ті, хто є прихильником концепції Великої вітчизняної війни, про яку ми трішечки пізніше згадаємо. Тут, до речі, хотів би звернути увагу на один нюанс. Причому тут Україна, власне? Це дуже важливий нюанс, який теж часто випадає з розуміння адептів Великої Отечественної війни. Справа в тому, що Польща в кордонах до Другої світової війни включала частину етнічних українських земель, де жили українці. І, відповідно, українці воювали в складі польської армії проти нацистів. Але коли вступають у війну Радянський Союз і нападає на Польщу, відповідно, українці, які служать в Червоній армії Радянського Союзу, і українці, які служать в армії польській, вони зустрічаються. І ми бачимо, що українці опиняються по обидва боки цього фронту. Це така, ну, знаєте, драматична ситуація, на яку теж слід звернути увагу. І це саме дозволяє нам говорити, що для українців Друга світова війна почалася в 1939 році. Як не дивись на ці обставини. Значить, що важливо зараз додати ще? Щоб ми краще собі уявляли, що це взагалі за режими, що відбувалося в світі. З 33-го року, як Гітлер прийшов до влади, окрім того, що відбувається мілітаризація суспільства, тобто посилення акценту на військові справи, суспільство накачується цією мовою ворожнечі, що, мовляв, помстимося, нас принизили і так далі, і так далі. Відбувається страшні речі в суспільстві. Тобто частину суспільства нацисти починають проголошувати ворогами. До речі, схожі речі в цей же час відбуваються і в Радянському Союзі. Навіть термін «враг народу», який виникає і активно фігурує. Так, тут, знаєте, у тоталітарних режимів є багато схожих нюансів. Так от, Третій Райх приймає до виконання так звану расову політику. Вони починають промотувати думку, що, мовляв, нацисти і взагалі німці, вони краща раса, вища раса. Вони починають розповідати, що вони арійці, що вони походять з стародавніх часів і так далі, і що вони мають моральний пріоритет, моральну вищість над іншими расами. І вибирають в суспільстві інші народи, які, мовляв, на їх думку, гірші. Під оцю расову політику, жертвами цієї расової політики стають євреї, роми, але не тільки за національною ознакою люди, але також, наприклад, є люди з якимись психічними розладами або хворобами, от, або які ведуть такий спосіб життя, який не вписувався в розуміння нацистів. Наприклад, роми, які могли не завжди бути так інтегровані в суспільство, як того хотіли б нацисти, їх починають переслідувати. І якщо спочатку переслідування носили такий принизливо-образливий характер, от, то з часом це переслідування доходить до того, що нацисти закликають до вбивства і знищення таких людей. Власне, внаслідок расової політики нацистської Німеччини під час Другої світової війни були вбиті 6 мільйонів євреїв. Ця трагедія, вона отримала назву Голокост, і після війни навіть спеціальний злочин був прийнятий називати в міжнародних документах як геноцид, тому що, власне, знищення народу за ознаками приналежності виключно до цього народу, як мотив визначає цей злочин геноциду. Значить, що важливо сказати? Хоча
З 39-го року нацисти і комуністи були союзниками. Вже в 41-му році, після 2 років війни, після того, як Радянський Союз анексував сусідні країни, які за пактом Молотова-Ріббентропа потрапляли в його сферу впливу, все-таки псуються відносини між Радянським Союзом і Німеччиною. І нацистська Німеччина влітку 1941 року здійснює напад на Радянський Союз. Власне, багато джерел і в старій моделі пам'яті, яку раніше сповідував Радянський Союз, і досі, наприклад, дотримується путінська Росія, ця модель, ця війна починає отримує назву Велика Вітчизняна війна. Якщо зовсім коректно говорити, то ця війна має назву Німецько-Радянська війна, якщо не говорити про якісь ідеологічні забарвлення. І ось два тоталітарні режими починають воювати між собою. Якщо говорити про Україну, українці воюють в складі Червоної армії, величезна кількість українських воїнів і зброї в руках борються з нацизмом. Українці воюють у складі Збройних сил різних країн-союзників. От, власне, на цьому слайді видно, можна бачити розподіл. Також українці воюють в Українській повстанській армії, яка при всій цій конфігурації вона бореться за незалежність України від обох тоталітарних режимів, як нацистського, так і комуністичного. На це слід зважати. Як триває війна? Фактично, от на цій мапі, яку ми бачимо зараз, видно, що нацисти захопили всю територію України, всю територію Білорусі сучасної і великі території сучасної Росії. Ми бачимо, що напад нацистів був доволі успішним. Так само під контролем нацистів опиняється фактично вся Європа. І так триває до 42-го року. Власне, 42-й, 43-й рік, літо 42-го, зима 43-го, триває Сталінградська битва. Битва, яка на Східному фронті визначила майбутнє цієї війни. Тому що нацистів та їх союзників починають витісняти з захоплених ними раніше територій. Також дуже важливо сказати, що з літа 1944 року відкривається другий фронт. В Нормандії висаджуються війська союзників і починають атакувати Німеччину з іншої сторони. І з цього моменту фінал Другої світової війни стає очікуваним і прогнозованим. І тут варто зупинитися і акцентувати вже увагу не настільки на історичних деталях, настільки на питаннях національної пам'яті. Як ми пам'ятаємо про цю війну? Як я вже сказав, по-перше, Друга світова війна починається з 1939 року і триває до 1945 року. Ця візія, так? Тобто ця рамка хронологічна, вона є історично правильною, історичною правдою для Європи, для України, але не всі країни поділяють такий погляд. І от, наприклад, в сучасній путінській Росії, а до того в Радянському Союзі пропонувалася інша модель пам'ятання, коли говорилося і про інший час початку війни. Оскільки нацистська Німеччина напала на Радянський Союз в 41-му році, то для багатьох адептів Великої Отечественної війни, власне, терміну, з якого Росія і до того Радянський Союз починає відлік цієї війни. Мовляв, 39-40-й варто забути, і, мабуть, не дивно, тому що тоді вони були нацистськими союзниками, а 41-го, коли на них напали, вони пропонують відліковувати цю війну. Звідси, до речі, і береться назва Велика Вітчизняна війна. Але тут теж починаються нюанси, а які нюанси пропоную побачити в невеличкому ролику, який ми підготували до цього уроку. Термін «Велика Вітчизняна війна» – ідеологічне кліше, яке створили у Радянському Союзі, щоб наголосити на великій війні всього радянського народу проти німецько-гітлерівських військ. Насправді такий єдиний порив перебільшений. Для багатьох союзних республік, зокрема й України, це не завжди була війна за свою вітчизну.
В Україні подіям Другої світової війни передувало десятиліття репресій. Голодомор, великий терор, під час яких сталінський режим винищив мільйони людей. Багато хто сприймав початок німецько-радянської війни як можливість звільнення від сталінізму. Масова здача у полон солдатів і офіцерів Червоної армії також засвідчила, сотні тисяч радянських громадян не були готові воювати за Сталіна і не сприймали війну як вітчизняну. Чимало мешканців радянських республік не усвідомлювали загрози нацизму. З 1939 року нацистська Німеччина була союзником СРСР, і комуністична пропаганда постійно наголошувала на дружбі та відсутності суперечностей між двома режимами. Тому концепція Великої Вітчизняної знадобилася, щоб прикрити факти попередньої співпраці двох тоталітарних режимів. 23 серпня 1939 року Німеччина та Радянський Союз підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Його відкрита частина гарантувала взаємний нейтралітет СРСР та Німеччини. Але в секретному протоколі було розписано, як Радянський Союз і Третій Райх домовилися поділити на сфери впливу низку країн Європи. Далі, до 1941 року, вони діяли як союзники. Вже у перший день війни, 1 вересня 1939-го, німецька авіація бомбила Львів, а СРСР надавав у розпорядження Німеччини Мінську радіостанцію, яка виконувала роль радіомаяка для бомбардувальників. 17 вересня 1939 року Червона армія перетнула східний кордон Польщі. Фактично, це було вступом Радянського Союзу у Другу світову війну на боці нацистської Німеччини. Вони разом роззброювали польські частини, поступалися одне одному захопленими територіями і навіть провели спільний радянсько-нацистський військовий парад у Бресті. Командирні генерали до Deutschen und sowjetischen Truppen nahmen gemeinsam den Vorbeimarsch ihrer Formationen ab. Адептам Великої Вітчизняної пропонується спрощена чорно-біла картинка, де СРСР – безумовні сили добра, а його супротивники – втілення світового зла. Дійсність була значно складнішою. Саму назву Вітчизняної СРСР запозичив у царської Росії. Так називалась переможна війна 1812 року над військами Наполеона. Крім усього, СРСР хотів бути єдиним переможцем у цій війні. Спроби приватизації росіянами перемоги можна бачити дотепер. Пам'ятаймо, Велика Вітчизняна війна – це ідеологічно забарвлена і з наукової точки зору не зовсім коректна назва для німецько-радянської війни. Пильнуйте, адже це найменування є продовженням радянського міфу про війну, який досі використовує Російська Федерація, щоб зберегти ідеологічний вплив на пострадянські країни. Власне, тепер ви маєте уявлення, яка ж різниця між термінами Друга світова війна і Велика Вітчизняна війна. От. Але ще декілька слів зупинюся на цьому. Це не тільки питання про хронологію. Ми далі ще будемо говорити про кінець війни і чому він саме, коли він настав і які там є суперечки. Але про те, в який спосіб з точки зору моралі, з точки зору слів ми пам'ятаємо про цю війну. Коли ми говоримо про європейську модель пам'яті, яку поділяє Україна, коли ми говоримо про хронологію подій з 39 по 45, ми називаємо речі своїми іменами, і наше гасло «Ніколи знову». Це була страшна війна, про яку я вже казав і про Голокост, я казав і про величезні втрати, які понесли країни світу. Відповідно, це історія, яку не можна забути з тої причини, що такі жахи ніколи не повинні повторюватися. Це один з найбільших і найважливіших висновків цієї війни. І тут навіть йдеться не про статистику, але сума жаху індивідуальних трагічних історій настільки велика, що людство після Другої світової війни постійно рефлексує і нагадує собі, що так не може бути. Натомість адепти Великої Вітчизняної війни дуже часто, крім того, що міняють погляд і міняють хронологію, з якої треба розглядати початок війни, вони ще й вибирають інше гасло. І дуже часто кажуть «можемо повторити».
Якщо для спочатку, знаєте, солдати, які в серцях вони дійшли до Берліну, вони ображені, вони могли таке написати десь на Рейхстагу, можемо повторити. Якщо ще раз там сунутись, то це одна історія. А коли через 75 років після того люди, які взагалі не мають жодного уявлення про реальну війну, розказують, що можемо повторити, це звучить дуже небезпечно, тому що тільки людина, яка не знає жахіття війни, може бажати її повторення. Це абсолютно безвідповідальна і небезпечна позиція. Тому, коли ви думаєте, яку модель пам'ятання вам пропонують, обов'язково зважайте на ці речі, що яка різниця між цим «можемо повторити» і «ніколи знову». Власне, чим же закінчується Друга світова війна? На цій мапі ви бачите, як виглядала повоєнна Європа. В 45-му році з одного боку Червона армія Радянського Союзу, з іншого боку війська союзників доходять до Берліна, знищують Третій Райх і нацистське командування капітулює. Про це ми трішки пізніше скажемо, коли будемо говорити про дату кінця війни. А от на вашій, перед вашими очима мапа Європи після завершення війни. І тут теж дуже важливий нюанс, на який слід звернути увагу. Тому що, якщо ми подивимось детально на цю мапу, то Радянський Союз після закінчення війни не зупинився і не повернувся назад. Війська Радянського Союзу не повернулись назад. Всі ті країни, в які увійшов Радянський Союз, виганяючи нацистів, опинилися в сфері впливу Радянського Союзу, створився так званий соціалістичний табір. І Радянський Союз створив маріонеткові уряди комуністичні, якими фактично керував. Таким чином, звільнивши Європу, Радянський Союз окупував її. І справжня свобода для європейських країн настала лише через багато десятиліть, коли Радянський Союз розвалився в 91-му році. Це теж важливий урок Другої світової війни. Тому що не можна вважатися країною з освободителем, да, не можна вважатися благородним якимось народом, якщо ти прийшов і окупував країну. З якими благими намірами це все не починалось. Значить, і тепер декілька слів важливих про кінець війни. Я вже сказав, що в 45-му році Німеччина капітулювала, власне, 7-го числа була підписана капітуляція, 8-го числа в 23.01 в цей акт про капітуляцію Німеччини вступає в дію, припиняється вогонь за цим актом, хоча насправді деякі німецькі частини ще воювали в Європі і навіть чинили спротив. І тут теж знов є цікавий ідеологічний момент. Багато прихильників концепції Великої вітчизняної війни, вони кажуть про 9 травня як кінець війни. Тому що, мовляв, за московським часом це сталося 9 травня, уже 9 травня. Але дослідники звертають увагу, що це зроблено саме для того, щоб Радянський Союз мав свою власну дату відзначення кінця війни. Тому теж зважайте на це і пам'ятайте, чому є така різниця між 8 травня у Європі і 9 травня, наприклад, в сучасній Росії або в Радянському Союзі була до того. Сама ж війна, Друга світова війна, теж не закінчується на 8-му чи навіть на 9 травня 1945 році. Друга світова війна закінчується лише 2 вересня 1945 року, коли капітулює Японія. І з боку Радянського Союзу під актом про капітуляцію розписується Кузьма Дерев'янко, військовик Радянського Союзу, до речі, українського походження. Отож, коли ми говоримо про дату початку Другої світової війни, ми пам'ятаємо, що це 1 вересня 1939 року, коли нацисти вступили на територію Польщі. І закінчення Другої світової війни – це 2 вересня 1945 року. До речі, дуже легко запам'ятати. Почалася війна 1 вересня, закінчилася 2 вересня. Тільки залишається запам'ятати лише роки. Дуже важливо сказати, що для України це була надзвичайно важка війна. Українці втратили в цій війні дуже багато не тільки в
плані майна, не тільки в плані пошкодженої інфраструктури, економіки, господарства. Українці втратили дуже багато людей. Жертви України оцінюються в понад 8 мільйонів людей. Це спільно і військових, і цивільних. Тому це одна з великих причин, чому ми не повинні забувати про цю війну і пам'ятати, що для перемоги над нацизмом у цій війні українці зробили надзвичайно багато. Але, знову ж таки, не слід конкурувати в цьому питанні. Українці були не одні. Перемога в Другій світовій війні була б неможлива без об'єднаних зусиль різних народів. Тільки об'єднані сили, об'єднані нації змогли перемогти в Другій світовій війні. Ні одна сама країна не могла б цього зробити. І якщо хтось намагається переконати вас зворотньому, будьте дуже обережні. Скоріше за все, це робиться з політичною ціллю. От. За результатами війни багато українців, власне, бачите цей слайд, багато українців отримали нагороди. Понад 2 тисячі українців – це визнані герої Радянського Союзу. Ми бачимо, що міста отримали навіть звання міста-герой, хоча це теж концепція міст-героїв зараз обговорюється, але факт залишається фактом. Героїчна оборона багатьох населених пунктів не завжди війде в історію, і варто пам'ятати про героїзм цих людей. Власне, на цьому я би хотів завершити і сказати два слова наостанок, що ви бачите у себе на моніторі мак. Це символічне зображення, ось, власне, у мене теж на петличці цей мак. Мак – це символ, який в Європі використовується дуже давно, в останні роки, останні десятиліття використовується в Україні. Це символ пам'яті про всіх жертв війни, який нікого не робить вищим, нікого гіршим. Це загальний символ пам'яті про жертв війни. І він дуже простий символ, він не тільки добре використовується і дуже символічний в Європі, але він також глибоко закорінений в українську культуру, в українській пісні, в українському фольклорі. Ми можемо зустріти цей образ, який, в принципі, за своїм кольором ви розумієте, що символізує, може символізувати кров. А власне, оцей чорне осердя маку, дуже багато людей кажуть, що він нагадує собою отвір від кулі. Тому він з одного боку гарна квітка, а з іншого боку таїть отакий дещо зловісний символ. Тому, коли ми говоримо про Другу світову війну, не забувайте, це не привід для якоїсь бравади чи вихваляння. Це завжди згадування з певним відтінком смутку, яке не повинно нас там вганяти в депресію, але повинно нам нагадувати, що війна ніколи не може бути повторена, ніколи знову. Пам'ятаємо це, і якщо ми це пам'ятаємо, то ми перемагаємо. Перш за все, перемагаємо тих, хто закликає до війни. Судячи з того, як ми згадуємо події Другої світової війни, судячи з того, яке ми маємо сьогодні гасло, пам'ятаємо, перемагаємо, судячи з того, що ми обираємо європейську відповідальну модель пам'ятання і не хочемо, щоб це ніколи знову повторилося, українці зробили свої висновки і засвоїли ці уроки. На жаль, далеко не всі наші сусіди змогли це зробити. З 2014 року проти України ведеться війна. Власне, на нас напали наші сусіди-росіяни, і ця війна триває досі. Ця війна триває вже 6 років. Пам'ятаємо, що як і 75 років тому, ми даємо відсіч окупантам і захищаємо рідну землю. Тож, побажаємо успіхів і наснаги Збройним силам України. А вам я дякую за увагу і бажаю міцного здоров'я.